У Маріуполі люди говорили різними мовами. У нас і греки, і вірмени, і українці, і росіяни навіть там, і німці, і словом, хоч хто там є. І кожен міг спокійно жити. І в нас дійсно в місті звучала російська мова. Маріуполь був багатий, гарний, сучасний, європейський. Він процвітав. Неймовірно гарне місто біля моря. У нас були дуже працьовиті люди. Люди працювали на медкомбінаті «Азовсталь», медкомбінаті «Іліча». У нас був судноремонтний завод із сухими доками. У нас був порт. Вісім років у Маріуполі був Азов. І чомусь Азов, котрі нацики, так? Жили поряд із нами, із російськомовними. Дружили. Ходили в одні парки. І чомусь вони нас не вбивали. Доки не прийшов руський мир. Тому що руський мир – це фашисти. 24 лютого, 21:40. Перший день війни. Ми лягли спати в неспокійному, але відносно мирному житті, а розбудила нас війна. Байдуже, які сни нам снилися, і що було за хвилину до пробудження. Головне – це моментальне переміщення в ще темному світанку з планів і надій у безодню страху та відчаю. Наче з теплого літа ти потрапив у люту холоднечу. Війна заскочила, як і у всіх, мабуть, удома, у ліжку. Точніше, я була у мами в цей час. Я приїхала маму провідати, поїхавши від чоловіка. Мама в центральному районі, а чоловік на лівобережжі. О 4-й ранку я прокинулася від пострілів. Я спала, мене розбудив син, сказав, почалося. Коли почалася війна, коли почалися обстріли, ми поїхали шукати підвали, в яких можна в нашому місті сховатися. Я була вже на 9-му місяці вагітності. І перших днів зотри ми просто чули вибухи, постріли. Але ми почувалися доволі спокійно, тому що, власне, Маріуполь – це був форпост України, прифронтове місто. 14-го року у нас була загроза захоплення Маріуполя. Маріуполь відстояли, і Маріуполь не став окупованим містом. На той момент. І ми думали, що так само буде і зараз. Коли стало відомо, що знищена Волноваха, це невеличке місто поблизу Маріуполя, що повністю знищена Сартана і місто в облозі. ...26 лютого, 13:40. Третій день війни. Коли дуже страшно, треба щось робити. Так радить моя подруга-психотерапевт. Під час повітряної тривоги вона миє підлогу в під'їзді. Тричі вже мила. Тепер там стерильна підлога, а вона подолала страх. Я під час обстрілів пишу. Дурницю якусь, бо ніщо в голову не лізе і виходить казна що. Мені страшно, я рахую вибухи. Слухаю гуркоти і пишу. У перервах дивлюся на кота і собаку. Вони проблеми зі страхом вирішують кардинально. Узагалі не припускали. Ну, коли почали запускати ракети, що будинки просто складаються, що їх вирізає. Якось шматок пирога просто. Отак раз, і немає там під'їзду, прогону. Ну, от що таке можливо. Тому ми спокійно сиділи в себе в тамбурі, виходили з сусідами, спілкувались, читали новини, чекали от усе. А сирена закінчилася, заходили спокійно спати. Усі ці дні
Мій син Богдан укріплював будинок. Він набирав мішки з землею, зміцнював вікна. Він бігав, грів сусідам їжу у нашому каміні. Він бігав під обстрілом заряджати телефони від генератора сусіда. Вечорами ми збиралися біля каміна, співали пісні під гітару, він грав нам. Він Металіку дуже часто грав, але Металіку ми не співали, звісно. Цоя співали так. Кукушку, Звізда по імені Сонце. Треба було дуже гучно співати, щоб переспівати вибухи. «27 лютого, 23:42. Четвертий день війни. Коли ми все це переживемо, я неодмінно напишу про те, як страшно жити всередині війни. Про різних людей і ситуації. Про те, як усе змінюється за одну мить, і все неважливе зменшується до мікроскопічних розмірів. Залишається головне. Виявляється, головного не так і багато. Це твоє життя. Життя близьких, друзів, людей, котрі поряд. Щоб твій будинок був цілим. Щоб твоє місто не розстрілювали з градів і твою країну не шматували і не мордували. Вранці був перший приліт у наш будинок. У дворі загорілися автомобілі. Будинки і мій будинок були посічені осколками, пробиті газові труби. Усі шибки вилетіли, я почав збирати розгублене скло. Аж тут прибіг мій син із сусіднього полохового будинку і сказав: «Тату, негайно збирайся, ходімо з нами». Приліт стався в будинок через один від нашого. І нашим сусідам ударною хвилею заблокувало двері. І мій син Богдан, він побіг витягати їх через вікно. Я бігла за ним вулицею, це був обстріл, він не припинявся. Я сказала: «Бодя, зайди, будь ласка, в будинок, бо триває обстріл. Раптом із тобою щось станеться, я цього не переживу». Він обернувся, взяв мене за плечі, стріпонув і каже: «Мамо, ну я їх витягну». Він витягнув цих стареньких через вікно. Переліт по приватному сектору. Це ж МНС. Вас зрозумів. Коли люди мусили терміново тікати з оселі, хоч як дивно, вони набивали свої сумки геть непотрібними речами. Взяв білизну, взяв одяг, який був абсолютно непотрібний. Раптом там опинилися якісь дитячі штани. Звідки вони взялися, я не знаю. Вони маленькі, короткі. І я чомусь захопив, не знаю, видання 67-го року, томик Рея Бредбері «Вино з кульбаш». Перше березня, 16:42. На сьомий день війни ми надалі вдавали, що її не існує. Наче це якесь непорозуміння, і усе невдовзі закінчиться. Нас бомбили і обстрілювали, а ми намагалися усміхатися одне одному. У всіх були однакові очі. Розгублені і налякані. Ми не розуміли, чому навколо так страшно. Що ми зробили не так? Коли почалися перші обстріли, головною темою розмов у Маріуполі були вибиті вікна. Шибки. Ви уявляєте, у нас вибило всі шибки. Це жах, це страхіття. Це неможливо пережити. Усі шибки вибиті. Минуло 3-4-5 днів. Почали говорити: «Ви знаєте, про шибки забули. У наш будинок влучив снаряд. На щастя, не в нашу квартиру. Але ж це жах, ви уявляєте? Будинок посікли осколки. Розвалився сусідній під'їзд. Це жах!» Минає ще тиждень, усі забули про влучання в будинок, усі почали говорити про загиблих людей.
3-го числа вимкнули інтернет і мобільний зв'язок. От тоді я з Надею розмовляв останнє. Мій чоловік був на лівому березі, я думала, що його взагалі немає серед живих. Ну, я то сподівалась на те, що він живий. Найстрашніше, що я не знав, жива Надя чи ні. Я чув про те, що там загинули люди. Я починала плакати періодично. Мама каже, чого ти плачеш? Він живий, точно. Ми ж теж живі. Він про нас нічого не знає. Але ж ми живі. Я була в пологовому. Через обстріли в мене припинилася пологова діяльність. Ну, виходить, у мене було розкриття на 5 сантиметрів. Але вже не було в нашому місті світла, у нас уже не було майже води, не було зв'язку. Мені зробили терміново кесарю. Сказали, поки працює генератор, провести операцію. Обстріл вже не припинявся. Інфраструктура міста була повністю зруйнована. Авіаційні нальоти посилилися. Підійшли російські кораблі і стріляли з російських кораблів по Маріуполю. Вони вбивали з землі нас, вони з повітря вбивали і вирішили, що, мабуть, треба ще і з моря, бо замало, мабуть, нам. Здавалося, що не можуть вони стріляти по пологових, по житлових будинках, а виявилося, що можуть. Коли були вибухи, від цієї вибухової хвилі шибки ходили ходором. Ось лежать у манежиках наші діти. Було страшно, щоб їх не вбило просто осколками. Температура впала до 7 градусів морозу. І будівля пологового будинку вимерзла миттєво. Виходить, я народила 2 березня. 3-го я пролежала ще там. 4-го обстріляли лікарню на 18-му. Загинули лікарі під час операції. І почався оцей кипіш, що ця паніка, і ну, було просто страшно залишатися. І я вирішила, я краще піду з пологового, я буду зі своєю родиною. І я розумітиму, ми будемо разом, бо зв'язку немає. І коли обстріл, от я виходжу там, будинок мій навпроти пологового. І я просто взагалі не розуміла, що в той момент із моєю сім'єю, де це стріляють. Поки звучали сирени, ми спускалися в льох всією родиною, перечікували там обстріли. А потім ми просто не розуміли, коли нас почнуть бомбити, тому що не було сирен. Ми пішли в сусідні підвали, які були поряд із нашим будинком. Оскільки в нас панельні будинки, і у панельних будинках краще не сидіти в підвалі, бо там один вихід. Там немає вентиляції. Якщо його зрештою засипле, шансів вижити там дуже мало. Ми жили у підвалі. Цілодобово цілковита пітьма. Окрім випадків, коли починає працювати генератор. Щоразу, коли вмикався генератор, люди кидалися заряджати свої телефони. Оскільки розеток було небагато, з кожної розетки виходив подовжувач із кількома розетками. Телефони не вмикалися в ці розетки. У ці розетки встромляли нові подовжувачі, і наче восьминіг це все розлазилося всіма коридорами. Здавалось, навіщо людині у підвалі телефон? Бо зв'язку немає тиждень, 2-3 тижні. Я думаю, що це був якийсь інстинкт. Відчуття того, що якщо телефон заряджений, то рано чи пізно він заговорить, і можна буде почути голоси рідних. А розряджений телефон був для людини не просто клопотом, а нагадуванням про те, що вона ніколи зі своїми близькими поговорити не зможе. П'яте березня, 12:00. 10-й день війни. Одній жінці відірвало руку, ногу і голову. Я мрію, щоб мої частини тіла залишилися на місці навіть після вибуху авіабомби. Не знаю, чому та мені це видається важливим. Хоча, з іншого боку, під час бойових дій однаково не ховатимуть. Так нам відповіли поліцейські, коли ми натрапили на них на вулиці і спитали, що робити з мертвою бабусею нашого знайомого. Вони порадили покласти її на балкон. Цікаво, на скількох балконах лежать мертві тіла. Ці
Ці люди не лише на балконах і отак, про яких ми ніколи не дізнаємось. Там будинки зруйнувалися, будинки згоріли. А ще є люди, котрих закопували просто у дворі. От мій двоюрідний брат загинув, його закопали у дворі. Підходжу, і лежать чотири трупи біля входу у під'їзд моїх сусідів. І на лавиці дівчина, жінка лежить. А за півтора метри – воронка. Я перестрибнув через ці трупи, піднявся швидко на п'ятий поверх, де я мешкаю. Аж тут гурки, вилітають шибки. Я крок назад у коридор, вирвало навіть двері. Чую таке «тух-тух-тух-тух». А у мене на журнальному столику стояла клітка з папугою. Я його назвав Баламут. Думаю, мабуть, Баламута зачепило і, мабуть, він загинув. Визирнув, а він сидить в клітці, живий. Я схопив його і швиденько в коридор. А стукав так годинник. Він упав, збився і стрілка запала. Добре запам'ятала дівчинку одну. Їй було 4. Її приніс на руках її батько. Її поклали на таку канапу у коридорі. І вона хрипіла. І десь хвилин за 20 вона перед моїми очима померла. Увесь час поруч із нею сидів батько, і він стояв на колінах перед своєю дочкою. І він вив, мов поранений звір. Він повсякчас повторював, чому вона, а не я. І я розуміла його запитання. Мене дотепер мучить запитання те саме. Шосте березня, 22:32. 11-й день війни. Я виходжу на вулицю в перервах між бомбардуваннями. Мені треба виголити собаку. Вона постійно скавчить, тремтить і ховається за мої ноги. Мій двір оточений багатоповерхівками, тихий і мертвий. Я вже не боюся дивитися навколо. Навпроти догорає під'їзд 105-го будинку. Полум'я жерло 5 поверхів і повільно жує 6-й. У кімнаті вогонь горить акуратно, мов у каміні. Чорні звуглені вікна стоять без шибок. Із них, мов язики, вивалюються обшматовані полум'ям фіранки. Я дивлюсь на це спокійно і приречено. Коли на 9-ту поверхівку скидають фосфорну бомбу, 9-ту поверхівка спалахує, мов свіча, повністю. І спалахують усі люди, котрі перебувають там. Вони згорають живцем. Фосфор підтримує горіння. Вони застосовували системи залпового вогню. Ще там були іскандери, там були сонцепьоки, там були ТОСи, гради, буратіно. Там було все можливе, що вигадала людина для того, щоб убивати іншу людину. Та найстрашнішим був літак. Бо до звуків вибухів, градів, ми вже якось більш-менш звикли. Вони були не такі гучні. А коли скидали авіабомби на місто, це було дуже гучно. Дуже гучно. Коли почали бомбити з літаків, з'явився страх тоді вже. Ну, я розуміла, що там смерть вже не уникнути. Падало в сусідніх дворах, а будинок наш дуже трусився. Я думала, що прилетіло вже в наш будинок. У басейн «Нептун» прилетіла авіабомба. Схватив камеру, побіжала. Потужних 2 вибухи. Скинули 2 авіабомби. Я вийшов на вулицю, з сусідами розмовляю, щоб це могло бути. Вони кажуть, це, мабуть, у центрі міста. Схопив камеру, побіг. А це скинули 2 авіабомби на нашу місклікарню номер 3. Третя лікарня, Маріуполь. Пологовий будинок. Вона була дуже гарна, всередині стояло найсучасніше обладнання. Коли я підходив, це був якийсь Армагеддон.
Усе розбито, шибок немає, в навколишніх будинках усе чорне, в диму. Я знаю, що поряд у лікарні були поранені. Можливо, росіяни вирішили влучити поранених, але промазали. Я не знаю. Але в пологовому будинку були жінки і були діти новонароджені. Під ноги, хлопці! Дивіться під ноги! Куди наступаєте? У нашому дворі породілля. Вона лежала в тому самому пологовому, ось народила дівчинку. Назвали Міланою чи Міленою ось. І вона каже, так, влучила ця бомба у відділення, де немовлята, котрі от у цих камерах кисневих. І вони всі згоріли. Обійшов з іншого боку на проспект Миру, у нас стояли великі тополі, а їх наче ножем зрізало. І назустріч жінка йде. І я питаю, а що там? А вона каже, ви туди не йдіть, там самі трупи. Дев'яте березня, 19.00. 14-й день війни. Моя собака починає вити, і я розумію, що зараз знову стрілятимуть. Я стою вдень на вулиці, а навколо цвинтарна тиша. Немає ні машин, ні голосів, ні дітей, ні бабусь на лавочках. Помер навіть вітер. Кілька людей тут таки є. Вони лежать з боку будинку і на стоянці, накриті верхнім одягом. Я не хочу на них дивитись. Боюсь, що побачу когось із знайомих. Одинадцятого березня. А знаєте, коли летить снаряд, чутно, як він шурхотить. Коли летить міна, чутно, як вона свистить. А коли летить у тебе, ти не чуєш нічого. Ми не почули нічого. Я лише почула вибух. Дим. Я встигла зробити ось так. Зробити два кроки всередину оселі. Одразу розвернулась і побігла у коридори на кухню. Бо всі мої були там. А син лежав на боці, на правому боці. Я одразу зрозуміла, що найімовірніше це поранення смертельне. Бо в нього очі були напівзаплющені. І я бачила, як його права щока, котра була нижче, наповнюється кров'ю. А ще було дуже багато пуху, бо він був у класному пуховику такому. The North Face. І пух полетів. І в нього на губі так пушинка лежала. Я постійно намагалася її прибрати якось так інстинктивно. У нього було поранення в ділянку шиї ззаду. І потилицю. Я взяла його рукою, отак тримала. І, вибачте, в мене руки тремтять. Я його тримала. І руці було дуже гаряче, бо пульсувала кров, дуже гаряче. Був запах крові, такий солодкий запах крові всюди. От у будинку запах пороху, запах крові. І звук води, що лється, бо осколком пробило опалювальну систему, лилася вода. І були крики, бо кричала моя племінниця, їй 14 років, кричала моя сестра. А хрипи ще були. Хрипів чоловік сестри. У нього було кілька проникаючих поранень у ділянку грудної клітки. У нього була агонія. Я запам'ятала такі блакитні плетені шкарпетки, в яких був Богдан. І я подумала, ну, у нього не мерзнутимуть ноги. І я ще встигла підкласти йому під голову плетену кофту і накрити обличчя таким рушником рожевим. Тіла ми залишили там, бо тривав обстріл. І
Треба було рятувати тих, хто живий. Тому що ми всі вчотирьох були поранені. Як я дізналася згодом, у будинок було ще кілька прильотів, і будинок згорів. На сьогодні я не знаю, був мій син похований чи не був. Найімовірніше, тіла згоріли разом із будинком. Найімовірніше. Одинадцяте березня, 23.00. 16-й день війни. 3 дні тому до нас приходив друг мого старшого племінника і розповідав, що було пряме влучання в пожежну частину. Загинули хлопці-рятівники. Я впевнена, що невдовзі помру. Це питання кількох днів. У цьому місці всі повсякчас чекають на смерть. Мені лише хочеться, щоб вона була не дуже страшною. Тітка Надя – це моя хрещена. У них там є підвал. Свій будинок вони обклали мішками, ну, щоб вікна не вилетіли. А я пішла туди сама з малим, виходить. І вони залишились там, нікіди всі почали нянчити, ну, там, обробляти йому пупок, поповину, пупок, так, я зрозуміла. У Юльки був цей кесарів, їй обробляли шрам теж. Нікіта, скажімо так, ну, попри те, що його не виносили практично гуляти, один раз чи два рази його виносили, він був такий жовтенький, ну, практично не бачив світла. Та коли з ним розмовляли, у нас навіть відео збереглося. Він так дивився, завжди слухав. Пусть мама увидит, пусть мама придет, пусть мама меня непременно найдет. Ведь так не бывает на свете, что были потеряны дети. Він лежав, а я йому розповідала про те, що от його тато, він прийде, він пишатиметься Нікітою. А тато воює, тато український воїн. От, і він, я кажу, він прийде, побачить, який Нікіта сильний, що він найголовніший там. Він так слухав мене уважно, і от ми помітили, що Нікіта в підвалі починав плакати саме перед обстрілами. Ну, я вже за теорією ймовірності розуміла, що зараз прилетить у наш будинок. І це, власне, 100% прилетить. Бо вони вже все, що можна, вони добили навколо. Тепер вони вбиватимуть наш будинок, ну от вони вб'ють і нас. Був такий спалах якийсь, а потім якийсь дуже моторошний тріск. Усі люди сиділи, усі були на першому поверсі, і діти були в підвалі. Ми були в підвалі, тобто ми взагалі не могли зрозуміти, що відбувається. І було незрозуміло, скільки людей і де хто. Я пам'ятаю, як я кричала: «Мамо, мамо, кажу, ти жива?» Оскільки я чула оцей удар, такий удар, на горі паніку. І незрозуміло взагалі, що з людьми, котрі на горі. І люди почали вискакувати, вибігати з будинку. Мій племінник Кирюша, йому 9 років, він плакав і кричав: «Мамусю, будь ласка, я не хочу помирати». Ми думали, що в нього влучив снаряд. Таке було відчуття, що будинок наче на 45 градусів нахилився і став назад. Я вибігла просто босоніж, без куртки, без усього. Ми з мамою бігли. І вони побігли до себе в 9-поверхівку. Ось на той момент, того дня, коли вони бігли, бігли під снарядами, під бомбами, під мінами, під усім бігли. Просто все навколо вибухало. Ми навіть не знали, живі вони чи ні. Із усіх нас я була єдина, хто ходив. Тобто нас залишилося 4 поранених, я, мама, племінниця і сестра. Богдан і Павло були вже мертві. Це мій син і чоловік сестри. Мою сестру і мою племінницю винесли сусіди, і сусіди таки повезли до лікарні. Коли в лікарні лікарі знімали верхній одяг, і санітари виносили цей скривавлений одяг у коридор біля евакуаційного виходу, і там лежала просто отак гора до стелі скривавлених речей. Ну що, до стінки. Обережно. Біля стінки працюватимемо. Сюди, до стіни. Так, так, опускаємо. Отак. Усе, далі я сама. Маму шили без наркозу. Вона кричить, їй боляче. А лікар сміється, каже: «Та годі, не кричи, це щеплення». Ну, вони намагалися жартувати. Так, так, так. Поранені лежали в коридорах, під стінками, просто на підлозі. А там лежали окремо руки, окремо ноги. Окремо навіть голова одна була.
А були такі дні, коли у коридорі лікарні стояв такий рівень, ну, крові, що ти йдеш, а вона в тебе хлюпає отак під ногами. Тут немовля, не знаю, а це позавчора, це всі поранені. Поранені, привезли живих, але врятувати не вдалося. Зовсім крихітка. До всього звикаєш. Та потім ввечері з голови не йде. Ой, ходімо, поки не стріляють. Коли мене перев'язали, я йшла коридором, хоча б зрозуміти, де мої взагалі. Ну, де вони? І я побачила двох військових у лікарні. Це були солдати ЗСУ. І я підійшла до військового, і... Ну, власне, на той момент у мене вже був намір у голові щось із собою вчинити, тому що... Але в мене було питання велике, як? І я підійшла до солдата, кажу, слухай, ти можеш мені десь дістати одну сигарету? Мені дико хотілося покурити. І, мабуть, у мене все було написано на обличчі, хоча я йому нічого не казала. Він каже, так, почекай, я дістану тобі сигарету. Він мені дістав сигарету і каже, а ну, ходімо зі мною, покуримо. Ми вийшли, чорний дим навколо, летять снаряди, летять міни. Ми закурили, а я ще думаю, чого цей солдат якось дивно до мене тулиться? Я тільки потім зрозуміла, він мене собою прикривав. Він же в броні. Він мене закривав від осколків. А я стою вся в крові, у мене от світла була кофта. Ось так у мене кров. Руки в крові, ось так. Кров сина, кров мами, кров рідних. А я навіть руки помити не можу, бо води немає. І я йому сказала, що сталося, а він взяв мене за плечі, почав отак трусити і казати, ну якщо тебе залишили живою, ти зараз йдеш до лікарів і кажеш, чим я можу вам допомогти? І ти допомагаєш усім, чим можеш. І поряд стояв величезний такий пандус для зберігання кисневих балонів, тому що кисень для медицини був дуже важливий. Там було близько сотні балонів з киснем. Той з чоловіків зметикував, і вони побігли випускати з цих балонів кисень. Через три дні в цей пандус із цими порожніми балонами було пряме влучання. Машини, які стояли поряд, згоріли цілком. І я так розумію, що ми дивом уникнули смерті, бо якби балони були повними, то від підвалу нічого б не залишилося. На четвертий день у лікарні лікарі сказали нам, що оскільки у мене і у мами є ноги, нам треба йти у підвал, щоб не забирати місце, куди можна покласти ще поранених. Коли ми їхали, волонтер спитав у мене, ми їдемо вас відвести в драмтеатр чи у філармонію? Я сказала, у філармонію. А драмтеатр розбомбили через два дні після того, як ми опинилися у філармонії. Добре. Ось дивіться. Отут у нас збираються люди для видачі харчування. Насамперед, ми дітям, жінкам, старим. А далі вже чоловіки. Ну, поїсть той, кому дістанеться. Тут люди зорганізувалися. Так, попросили забивати вікна. Ось якось організовуватись. Тут теж живуть люди, бачиш, діти, люди. Добрий день. Здоров. Добрий день. Добрий день. Ну, у цій кімнаті у нас 15 людей. Тут теж люди лежать, сидять. Хтось навстоячки спить, хтось лежачи, не доїдають. Акуратненько. Отут у напівпідвальному приміщенні у нас живуть люди. Отут люди лежать, отут. Добрий день. Добрий день. Добрий день.
Ми почули такий дивний звук. Два таких дивних звуки. Важке якесь, дуже важке, наче все струсануло. Ну, не знаю, було відчуття, що все місто здригнулось від цього. Це ж треба? Так відверто, так цинічно і так жорстоко. Тут біженці ховалися у драмтеатрі. Там лишились під завалами більш як 1000 мертвих людей, котрі втекли з околиць міста в надії, що їх пощадять. Ще кілька разів додали потім по мітці? Якимись дрібнішими снарядами. Угу. Додали. І воно додатково горіло. Страшно. Знімаєш? Так. Ось він, руський мір, друзі. Розбомбили драмтеатр, в якому не було військових, у якому були вагітні дівчата, в яких були діти. Великими літерами було написано «Діти». Загиблих там 1000. У підвалі було 200 людей, саме в підвалі, котрі залишились живі. Люди, які були на горі, там їх було близько 1000. Знаєте, на що схожі нічні обстріли? На смерть, яка витягує з тебе всі жили. Уночі не можна спати, бо сняться мирні сни. Ти виринаєш із них і занурюєшся в жахіття. Спочатку йдуть звуки. Металеві, мерзенні звуки, наче хтось повертає величезний циркуль і вимірює відстань до того сховища, щоб влучніше вдарити. Потім летить снаряд. Ти чуєш, як величезний молоток гатить по залізному даху, і далі страшенний скрегіт, наче величезним ножем розрізали землю, або величезний залізний велетень іде в кованих чоботах твоєю землею і наступає ногами на будинки, дерева, людей. Ти сидиш і розумієш, що не в змозі навіть ворухнутися. Ти не можеш втекти, немає сенсу кричати. Немає сенсу ховатися. Він однаково знайде тебе, якщо схоче. А потім настає тиша. Вона мертва. У цей час ми чекаємо, що ще прилетить. І якщо з'являються нові звуки, кам'яніємо. Бо не розуміємо, що вони означають. Яку смерть? Швидку чи страшну і болісну. У філармонії ми ночували з мамою на другому поверсі в концертній залі. Ми спали на підлозі. На третю ніч почався такий обстріл, що я просто схопила її на себе і з криком «Хутко в підвал!» Вилітали шибки. Там був чудовий, гарний вітраж із кольорового скла у філармонії Маріуполя. І він вилетів просто весь. Коли ми забігли в підвал, туди бігли всі люди, бо тієї ночі обстріл був просто неймовірний. Такого ще не було. Ну, нас просто вбивали. Ми спустилися в підвал. Там було близько 300 людей. Десь 60 дітей віком від 2 місяців до 8 років. Туалет був на першому поверсі філармонії.
А в якийсь момент обстріли були такі, що люди ходили в туалет просто в підвалі на відра. І не було різниці, чоловіки це, там чоловіки, жінки. Ми там були не людьми, ми там були... організмами. Ти вже живеш у стані, ну, тебе ще наче не вбили, ти наче живий. Але ти не живий. Усі ці дні в підвалі мені найбільше хотілося помити волосся. Дуже сильно хотілося. Коли ми ще були вдома, ще в будинку батьківському, під час авіанальотів я постійно обіймала сина, він мене цілував у макілку. І казав, що, мамо, у тебе таке м'яке волосся. Мені дуже хотілося його помити, щоб воно знову було м'яким. Я думав, скоріше б усе це закінчилося. Нехай би воно просто вбило мене, бабусю, дідуся, і усе б це закінчилося. Отак я й думав, тому що, ну а що, там молитися, щоб що? Ну, Господь Бог, нехай снаряди падають у сусідні будинки, але тільки не в цей будинок. Ну, як треба було молитися, я не знаю, ось. За день до того, як ми вийшли, філармонію розстрілювали з танків у притул. Я маму поставила під опорну балку, обійняла її ззаду за плечі. І це був дуже страшний момент, тому що мені не хотілося ось так померти, не побачивши сонце брудною, немитою. В якомусь стані людини, котра втратила людську подобу, от суто фізично. Я не кажу про моральні якісь орієнтири, так? І я стою, думаю, так. Молюся всім, хтось так почує. І я стою і думаю собі, от тільки не так, я не хочу так. Я не хочу в цій ямі. Краще вийду під гради, але я не хочу в цій ямі, і ніхто ж навіть не дізнається. Я сиділа і була в пеклі, і я думала, що таке пекло всюди на землі тепер, що твоє життя від тебе не залежить. Воно залежить від людей, які стріляють просто тебе, ні за що. Найскладнішим було не збожеволіти. Це було для мене найскладнішим. Люди божеволіли і закінчували життя самогубством, просто не витримували цього всього. І так сусід повісився. Під час бомбардування повісився, просто не витримував цього. Я розуміла, що якщо ми залишимося там, через кілька днів там почнеться смертовбивство просто, натуральне, за їжу та воду. І мені було вже байдуже. Я подумала, що навіть якщо ми поїдемо і нас уб'ють дорогою, то це буде краще, ніж ми залишимося там, у підвалі. Якщо нас не вб'ють, то я тоді точно збожеволюю. Це було неймовірно страшно наважитися вийти. Тому що на першому поверсі, коли ми чекали, поки нам відчинять двері, на нас летіли згори шибки, бетону, шматки.
Прильоти були по самій філармонії, по верхніх поверхах. Все це було. І були люди, котрі так і не наважилися вийти. Була сім'я молода, подружжя з Сартани Аня та Андрій. І вони були з двомісячною дитиною своєю. І вони так і не наважились вийти туди. І ми вийшли під обстріл. Ми там теж чули, що люди, котрі виїжджали, їх розстрілювали на блокпостах. Ну, російські військові. Але ж ймовірність вижити там більша, мені здається, ніж коли ти сидиш просто і чекаєш, коли прилетить у твій будинок. Тим паче, що води в нас... Вже вода закінчувалась. Виходити гріти малому, робити суміш, можливості не було просто. Суміш теж уже закінчувалась. Ну, у будь-якому разі треба було вибиратися. Я могла врятувати кота. Я не знаю, бо я не знаю, що з ним зараз. Ми поспішали. Так, нас там забирали, треба було піднятися на п'ятий поверх, узяти Йосіка. І ось я боялася, що можуть поїхати без мене. Словом, я злякалася. Просто виходить, що кіт у нас був такий залюблений, домашній. Він не зможе, він не здатен на виживання сам. І ми його кинули. А він не розуміє, за що ми його кинули. Ось і все. Я розумію, він ні. Ну, тобто, як вибачатися, я не знаю. І який сенс? Ні, це глупо плакати через кота, але мені насправді дуже шкода. Ну, просто, оскільки я бачила кішку одну, словом, коли стріляли в цей будинок, було влучання. Ну, пряме. Я бачила кішку, вона йшла така, через дорогу переходила. Я не знаю, чия це кішка була, чужа. Вона ось так переходила, пригиналася. Вона розуміла, щось відбувається, вона нічого не могла вдіяти. І вона, словом, проходила така і, ну, така... Я уявляю, зараз Йосик так само ходить, пригинається або взагалі. Дев'ятнадцяте березня, 11:35, 24-й день війни. Якби ми не поїхали, то цього ранку нас би вже не було. Мене, принаймні, точно. У нашому підвалі людей ставало дедалі менше. Вони їхали. Ходили чутки, що багато хто виривався з цих кіл пекла, та це були чутки. Ніхто перевірити не міг. Наші підвальні сусіди зникали один за одним, щойно хтось знаходив бензин або друзів із машиною. Ніхто не прощався, ніхто не збирав речі. Просто кидали все і бігли до виходу. Дві машини було, обидві без скла, обидві з якимись пробитими там чимось, не знаю. Словом, туди осколки влучали. І 16 людей туди в машину впнулися, плюс тварини ось. І ми поїхали. Те, що ми побачили дворами, поїхали, просто не було будинків. Ну, просто будинок стоїть, а всередині у нього як серце, як вирвало, знаєте, вирізане. Тобто він стоїть, там далі віконця є. Він наче є, а серця в нього немає. Щось, мабуть, влучило таке, що вирізало. Зараз Маріуполь – це братська могила. Це мертве місто. Маріупольці позбулися всього. А в маріупольців було реально все. Могили біля будинку. Людям нема де ховати. І вони ховають просто біля будинку. Вони ж не просто нас убили. Вони ж наше минуле вбили. Ми навіть не можемо повернутися в місто, забрати фотографії близьких людей. Забрати локони наших дітей і дитячі альбоми. У мене зараз, ну, в тому місці, де душа в людей, так? Десь. А от Маріуполь – це випалена земля. І в мене всередині таке саме. Ми коли їхали... Через блокпости російські, вони нас питали: «А, Маріуполь? Як у вас там в Маріуполі?» Я хотіла сказати: «Та приїжджайте, подивіться сині». І каже: «Віконечко зачиніть, у нас віконець немає, там якісь…» Каже: «Дітей застудите». А я думаю: «От суки, отже, дітей у підвалах ви вбиваєте, дітей в Маріуполі ви вбиваєте, а тут ви вдаєте, що переймаєтесь за…» Ну, словом, це цинічні гади. От і все, що я можу сказати.
проводимо фільтрацію населення для виявлення безпосередньо учасників бойових дій з боку України. На блокпостах ДНР роздягають усіх чоловіків. Це щоб виявляти на їхніх тілах татуювання, пов'язані з Азовом. Ну, те, що вони називають свастиками, так? Росіяни. Це коловрати. Коловрат – це давньослов'янський символ сонця. Вони роздягають чоловіків. При мені лупцювали кількох чоловіків. А моєму другові, який теж вирвався із Маріуполя, йому дула автомата в рот стромляли, били прикладом у груди, ну, просто тому що. Мобільник? Так, зараз. Заряджений? Де заряджав? У машині є. Ну куди? 4 дні заряджений. Машина. Я що, схожий на бабусю? Що ти мені заливаєш? Бачу. Так. Повернись. Якщо вони з якихось причин вирішують, що ти потенційно небезпечний, ну, наприклад, якщо ти працював на телебаченні, то потенційно небезпечний. Наприклад, якщо в тебе є хоч якийсь родинний зв'язок із тими, хто воює з українського боку, ти потенційно небезпечний. Ну, один мій близький друг зараз перебуває в Донецьку, називається це на підвалі. За його проукраїнську позицію, яку вони знайшли в його телефоні. Про його долю я не знаю більше нічого. Я не знаю, живий він чи ні. Я писала про те, що я жива. І я думала, що цей пост буде для тих людей, ну, які мене знають, які хвилюються. Потім раптом ні з того, ні з цього пішов відгук такий чималий. Мені почали телефонувати якісь люди, питати про інтерв'ю. Я раптом побачила свої пости, які почали друкувати в різних якихось газетах, на якихось сайтах. Міністр закордонних справ Литви Габріеліус Ландсбергіс брав участь, здається, в Раді міністрів закордонних справ Європи. Він сказав, я не виголошуватиму промову, не буду щось доводити чи показувати. І він прочитав її лист, пост Надії Сухорукової. І це була найкраща промова, найкращий доказ, найкращий аргумент. Це просто, мов, зачарувало зал. Бо всі зрозуміли, що це голос людини, котра там є. Я думаю, що це теж було однією з тих дуже важливих крапель, які таки розбудили нарешті Європу. Україна! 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 In their fight for their independence, sovereignty of the country. It's our land. We didn't do anything wrong. It's just Putin's ambitions. UK support Ukraine! UK support Ukraine! І коли воно почало виходити за межі мого Фейсбуку, моїх знайомих, потім мені почали казати люди, з якими я була, ну що, ти насправді нас підставляєш. Словом, ми з мамою поїхали удвох, блокпости, там в основному стояли денерівці. І я зрозуміла, якщо вони мене ідентифікують, тобто побачать мій паспорт і пов'яжуть оце все, цей весь галузь зі мною, то буде дуже погано. Телефон дивилися паспорт, та я постійно щоразу вдихала, потім пропускали і видихала. Там було дуже багато блокпостів, поки ми їхали. Хто з малими? Хто з дітьми? У мене 3 дітей. Ріки 3, а що там? І коли я бачу репортажі про те, що шляхетні ДНРівці роздають маріупольцям хліб. Серйозно, хлопці? Ви роздаєте хліб? Людям, у яких було все? І в яких ви забрали все? Серйозно? Ви хліб роздаєте? Як вас звати? Я Мілана. Мілана, а ти? Діана. Діана. Тримай Діану. Ну, те, що сталося в Маріуполі, це варварство, звірство. Це якась кам'яна доба. І те, що далі відбувається зараз, Маріуполю немає допомоги. Ніякої. Я чомусь була певна, що якщо дізнаються багато людей, то врятують маріупольців. Маріуполь врятують. Про Маріуполь дізнались всюди, але нічого не змінилося для мешканців цього міста. Всім, хто пройшов Маріуполь, а ми всі спотворені, змордовані каліки. Ми не можемо
жити колишнім життям. Якщо ти пройшов Маріуполь і ти просто втратив майно, ти красунчик і щасливець. Зараз я боюся, що от може бути десь повторення того, що ми вже пережили. Боюся, що от наче ти приїхав і видихнув, і ти можеш знову це побачити. Я от не будую планів. Я сподіваюся, що просто все це зараз закінчиться. Ми просто повернемося назад в Україну. Я хочу приїхати в Маріуполь. Я не знаю, в якому там стані він є, але щось робити для того, щоб він відновився. Поки я тримаюсь якось за це життя, тому що... А в мені зараз дуже велика ненависть і біль. І ця ненависть допомагає мені дихати. Я розклала собі ймовірні варіанти розвитку подій. Перший варіант – збожеволіти, пускати слину і сидіти, хитаючись у кутку. Другий варіант – довести себе до інфаркту. Третій варіант – вкоротити собі віку. І четвертий варіант – пройти реабілітацію та спробувати повернутися до подоби, якоїсь подоби нормального життя. Я так сіла, розписала ці варіанти. І я зрозуміла, що перші три Богдан не схвалив би. Привіт, скажи, будь ласка, як називається це селище, де ми житимемо? Де ти живеш зараз? Гіруляй? Поселили десь біля Клайпеди, у котеджі. Там дуже гарна природа, дуже сосновий ліс. Там ще він каже, до моря мені 500 метрів, Балтійського моря. Він ходить туди, гуляє до Балтійського моря, а тепер він чекає на мене. І я хочу вам сказати, що я дуже сподіваюся, що ми переможемо неодмінно, Україна переможе. Ось, і можливо, що... Навіть неможливо, а от цей час буде, який я мешкатиму у Литві, цей час у мене буде на те, щоб зібрати всі свої, те, що я пам'ятаю, всі свої пости в один і спробувати написати книжку. Привіт. Привіт, я тебе кохаю. І я тебе кохаю. Ти жива і здорова. Я завжди мріяла жити десь отам. Ми дуже багато подорожували, я мріяла. Ну, от мені подобалася Угорщина, там подобається Прага, Чехія. А зараз я ніде не хочу жити, окрім України. От зараз, здавалось би, є такі шанси, що можна десь знайти себе, там Євросоюз, чи туди ще поїхати. А я не хочу нікуди. Я хочу жити в Україні. Квітня. 1:20. 60-й день війни. А на небі тепер стільки янголів, що їхніми крилами можна розігнати хмари і зробити небо сліпучо синім. Це наші янголи. Українські. Вони відсувають хмаринки, мов фіранки, і дивляться вниз, на землю. Там унизу не все добре.
Щось вибухає, руйнується, горить. Але наші янголи безстрашні. Кожен із них відшукує очима своїх, найближчих. Тих, хто залишився на землі без них, кому потрібна допомога. Вони плачуть разом із нами, і тоді нам легше. У них очі наших рідних, наших друзів, наших воїнів. Вони не вміють утішити. Та як можна втішити невтішних? Сьогодні стало відомо, що з міста за весь час блокади виїхало менш як 40 тисяч. У пеклі залишаються сотні тисяч людей. І з кожним днем їм дедалі важче виживати. Будь ласка, допоможіть їм. Розповідайте правду про моє місто.